І в нас у багатьох нема цього до кінця відчуття, що в країні війна, і відповідальності, і розуміння наслідків кожного свого кроку в контексті цієї війни. Ви знаєте, що влітку з'ясувалася і стала відомою переписка редактора телеканалу «Інтер», громадянки Росії Марії Столярової, яка була вислана Службою безпеки України з території України. В цій переписці досить багато принизливих, абсолютно принизливих речей, які стосуються національної гідності українців. Там є речі, які можна дуже легко трактувати як розпалювання міжнаціональної ворожнечі, як пропаганда війни фактично. Якщо редактор одного з найбільших телеканалів країни, який там працює в цей період війни, дозволяє собі писати, що я із цієї країни уїду тільки на російському танку, з фактичним закликом того, що ця країна має бути завойована, я думаю, що це є принизлива ситуація сьогодні для всіх. І для громадян України, і для телеканалу. Вона говорить про те, що ми є надзвичайно вразливими з точки зору проникнення якраз держави-агресора в наш інформаційний простір шляхом конкретних людей, які працюють в наших українських ЗМІ. І ці люди формують українську інформаційну повістку дня. І ці люди, на жаль, сьогодні продовжують залишатися на телеканалу. І це я маю на увазі некого Папу Шу з переписки Марії Столярової. А інакше кажучи, здається, офіційна посада звучить у пана Шувалова як заступник директора з розвитку НІС. Що метою гібридної війни є розпалювання ворожнечі всередині країни. Про те, що метою гібридної війни є використання українських засобів масової інформації для розпалювання і міжнаціональної ворожнечі, і будь-яких інших стимулювання політичних конфліктів, які сьогодні ослаблюють Україну і дозволяють агресору фактично управляти Україною, нав'язуючи їй звання «файлдстейт». Країна, яка не може сама справитися з собою, бо тут політики тільки знищують один одного, а не можуть мати одну позицію. Коли сьогодні там, на Сході, тисячі українських патріотів ризикують своїм життям, то ми, як політики, і ми, як журналісти, повинні бути відповідальними за те, що ми робимо. 10-та конвенція, яка нам дозволяє і гарантує свободу слова як базове право людини, пише, що свобода слова може бути обмежена в єдиному випадку – якщо це становить небезпеку для життя людей. Ми сьогодні саме з цією категорією маємо справу. Колеги, пам'ятайте слово «відповідальність». Навчіться саморегуляції і встановленню тих рамок по висвітленню важливих соціально-політичних процесів, які сьогодні відбуваються в Україні і які, на жаль, дуже часто пов'язані із безпекою дуже багатьох людей, із людським життям, навчіться висвітлювати їх адекватно. Не провокуйте ворожнечу, не провокуйте мову ненависті, не закликайте фактично до тих речей, які пропагують війну всіх проти всіх в Україні. Вона знищить нас всіх в результаті. А ми до цього йдемо, не пам'ятаючи цих